Доброго вечора, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І до головних подій дня сьогоднішнього. Гроші на ремонт автошляхів Миколаївщини виділено. Про це заявив очільник області Олексій Савченко. Проєкт реконструкції головної площі Миколаєва. На які зміни у її вигляді слід чекати городянам – далі у випуску. Британці у Миколаєві, представники Астонського університету, працюватимуть зі студентами магістратури одного з вишів міста. Сьогодні близько 13-ї години на шахті «Степове» у Львівській області стався вибух метану. Під завалами опинилися 34 гірника. За останніми даними, 11 з них загинуло. Ще шестеро важко поранені. Інших шахтарів з незначними травмами вже підняли на поверхню. У зв'язку з трагічними подіями на Львівщині завтра в Україні оголошено День жалоби за загиблими гірниками. На місці трагедії побував президент Петро Порошенко. За минулу добу позиції військових сил України в зоні антитерористичної операції були обстріляні бойовиками 118 разів. Один український військовий загинув, 9 поранено. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку з танків, мінометів, БМП та гранатометів російські окупаційні війська обстрілювали Авдіївку. З мінометів та гранатометів Невельське, Луганське, Новоселівку ІІ, Зайцеве, Новгородське, Піски, Кам'янку. По Луганському вогонь вели БМП окупантів, також снайпер. З протитанкових ракетних комплексів загарбники обстрілювали Троїцьке. На Маріупольському напрямку танк, артилерія та міномети обстрілювали Красногорівку. Також 122-мм артилерія вела вогонь по Широкиному та Водяному. З мінометів по Новотроїцькому, Богданівці, Павлополю та Чермалику. З гранатометів та стрілецької зброї обстріляли знову ж таки Павлопіль, Талаківку, Лебединське, Водяне та Широкине. По Широкиному, Мар'їці, Новотроїцькому та Водяному вели вогонь БМП противника. На Луганському напрямку зі 152-мм артилерія також танків обстріляли Троїцьке, а зі 122-мм – Кримське. Зі 120 та 82-мм мінометів – Новозванівку, Катеринівку, Золоте, Оріхове та Троїцьке. На Олександрівку, Новозванівку, Малинову, Станицю Луганську та Катеринівку – з гранатометів та стрілецької зброї. По Кримському обстріляли БМП. Унікальний центр для тренування пілотів Збройних сил України представив державний концерн «Укроборонпром». Серцем спеціально створеного комплексу став надсучасний тренажер. Цей передовий центр для тренування пілотів та екіпажів вертольотів серії «Мі» – продукт тісної співпраці науково-виробничого об'єднання «Авіа» та державної компанії «Укрспецекспорт». Поєднання сучасних технологій типу вертольота робить цей симулятор унікальним не тільки в Україні, а й в усьому світі. Завдяки цьому вдається зі 100% точністю передавати всі аспекти реального польоту і поведінку машини в різних льотних умовах та ситуаціях. А можливості комплексу дозволяють пілотам досконалювати ряд важливих навичок під час польоту. Продукція НВО «Авіа» входить до п'ятірки сучасних досягнень оборонно-промислового комплексу України. Спеціально для Міноборони вже розроблено близько 20 програм підготовки льотного складу на вертольотах «Мі». Від навчання курсантів, які тільки починають освоювати техніку пілотування, до відточування льотних навичок професійними пілотами з великим досвідом. Наразі розробники новітнього центру вже очікують від міністерства рішення щодо залучення його потужностей в програму підготовки українських льотчиків. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Ремонт доріг та встановлення на території області вагових комплексів. Такі питання обговорювалися на спеціальній нараді під керівництвом голови облдержадміністрації Олексія Савченка. На нараду запросили міських голів, очільників райдержадміністрацій, керівників служби автодоріг Миколаївської області, Укртрансбезпеки та патрульної поліції. Йшлося про стан автомобільних доріг на Миколаївщині, позачергові заходи щодо їх ремонту та про організацію роботи на території області вагових комплексів. Дочекалися тепла, але, як кажуть деякі жартівники, що разом зі снігом десь поділися наші дороги. Ну, питання воно відкрите, питання стосується не тільки Миколаївської області, а стосується взагалі всієї держави. Міжремонтні строки експлуатації дорожніх одягів та покриттів на автомобільних дорогах загального користування на даний час потребують ремонту практично всі. Практично всі дороги потребують ремонту, тому що пропущені міжремонтні сроки і дороги, як сказав Олексій Юрійович, майже снігом втікає і асфальт. Олексій Савченко закликав голів райдержадміністрації не зволікати з початком ремонтних робіт на дорогах місцевого значення. Використовувати для цього всі можливості – і фінансові, і ресурсні.
залучати промислові та сільськогосподарські підприємства, які розташовані на території районів. Вже днями служба автодоріг у Миколаївській області надасть всім головам райдержадміністрації порядок співфінансування робіт з ремонту доріг. Держбюджету виділено, як я сказав, 97 мільйонів на експлуатаційне утримання, 102 мільйони гривень виділено на продовження ремонтних робіт по дорогі Н-11 Дніпропетровськ-Миколаїв через Кривий Ріг. Повинно було бути 150, але Кабмін затвердив 102. На думку голови облдержадміністрації Олексія Савченка, можна нескінченно ремонтувати дороги, якщо не вжити заходів для їх збереження. Йдеться про встановлення на території області вагових комплексів, щоб контролювати весь потік вантажних автомобілів. Таких на сьогодні потрібно як мінімум 5. Кожен коштує до мільйона гривень. Дорога М-14, Одеса-Мелітополь-Азовський, кілометр 126 плюс 500 метрів, напрямок туди і обратно. Ульяновка-Миколаїв, 111 плюс 100 метрів, напрямок туди і обратно. Одеса-Вознесенськ, 104 кілометри, 763 метри, напрямок не визначений. Одеса-Кіровоград, 205 кілометр плюс 280 метрів, напрямок туди і обратно. Дніпропетровськ-Миколаїв, Р-55, 224 кілометр плюс 300 метрів, напрямок не визначений. Олексій Савченко запропонував головному райдержадміністрації та мера міст не чекати фінансування з Міністерства інфраструктури і винайти кошти на придбання вагових комплексів. Але що ми сьогодні будемо казати людям? Що ми сьогодні будемо казати на місцях? Президент дав можливість, надав нам допомогу, і служба доріг пішла нам теж на зустріч. Все, ми маємо сьогодні чітку відповідь, що нам нададуть 1,2 мільярда. Останнє, що ми можемо зробити для людей, відновити довіру до влади своїми простими діями. Служба автодоріг Миколаївській області протягом 5 днів надасть типовий проєкт вагового комплексу всім головам районних адміністрацій і міст, щоб вони в рамках свого бюджету прорахували і винайшли можливість його придбати. Євгенія Голубова, Павло Ткаченко, телевізійні новини Миколаївщини. Патрульна поліція Миколаєва звернулася до міського голови та начальника департаменту ЖКХ із зауваженням про незадовільну роботу та утримання світлових об'єктів. За нормами ДСТУ, світлофор не має бути повністю вимкненим, а в Миколаєві цю норму не витримують. Ні для кого не секрет, що частина світлофорів у Миколаєві в нічний час не працює. Можливо, їх вимикають задля економії електроенергії, а може з інших міркувань. Розпочинають роботу вони о 6-7 ранку та перестають працювати після 10 вечора. Проте, за нормами ДСТУ, в нічний період вони повинні переходити у режими годіння жовтого сигналу. Але в кількох районах міста світлофори вимкнені зовсім. Виправлення в роботі світлофорних об'єктів, дасть змогу привернути увагу водія, навіть при значному спаді інтенсивності транспортних потоків, дасть змогу зберегти чиєсь життя та здоров'я. Проте, як виявилося, зміни у нічній роботі світлофорів сталися ще наприкінці 90-х. По предписанию ГАИ на то время, которое осуществляло организацию дорожного движения, были отключены светофорные объекты. Конечно, старые светофоры требуют реконструкции, но тем не менее перевести в желтое мигание можно. Світлофори займають не останнє місце в списку пропозицій з вдосконалення організації дорожнього руху. Адже під час останньої перевірки було зареєстровано зростання кількості ДТП з потерпілими. В місті Миколаєві не на всіх небезпечних ділянках та місцях трас ДТП встановлені світлофорні об'єкти. Таких перехрестів у місті достатньо. За 3 роки у цих місцях зареєстровано понад 10 потерпілих в дорожньо-транспортних пригодах. Це граничний критерій, який має підштовхнути владу до вирішення проблеми. На сегодняшний день, конечно, денег нет на переоборудование их. Это идет реконструкция светофорных объектов. Согласно бюджетному финансированию, в этом году предусматривается строительство 4 светофорных объектов, реконструкция 1 светофорного объекта. Это тоже пешеходные переходы по Садовой и Большая Морская. Встановлюватимуть світлофори на перехресті Новозаводської з вулицею Кірова, Херсонським шосе та проспектом Миру. Ще один – на перетині вулиць Космонавтів та Турбійної. А перевести світлофори у режим готіння жовтого світла департамент ЖКХ планує протягом 2 тижнів. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Підвести по-миколаївськи – знову скандал навколо маршрутного таксі. Цього разу водій із спільниками вирішили пограбувати 2 пасажирів, ще й побити їх. Про розбій в громадському транспорті – далі у відеоматеріалі.
До заводського відділу поліції звернулося двоє місцевих жителів 19 і 20 років, повідомивши, що вони стали жертвами грабіжників. Потерпілі познайомилися зі зловмисниками в маршрутному таксі, коли вночі після відпочинку з друзями поверталися додому. В ході досудового розслідування встановлено, що до заводського відділу поліції звернулося двоє мешканців обласного центру про те, що відносно останніх було вчинено злочин, а саме троє невідомих осіб у нічний час, знаходячись по вулиці Проєктній в місті Миколаєві, з причинами тілесних ушкоджень, відкрито заволоділи їхнім майном. Крім водія транспортного засобу і касира, в салоні знаходилося двоє пасажирів, які під час руху вживали алкоголь. Побачивши студентів, які також тримали в руках спиртне, незнайомці запропонували до них приєднатися, на що потерпілі погодилися. За словами заявників, в певний момент водій маршрутки переговорив з одним із товаришів, різко змінив напрямок руху і повернув у протилежний бік, мовляв, вирішив скоротити шлях. В той день я підібрав двох пасажирів на 13-й лінії. Тобто, вирішили їм дати прочухану. Поїхали, побили їх. Куди відібрали? Телефон, кольцо. Остається маршрутка. Заходит некий человек, то есть из их компании, и говорит, выходи. Я выхожу, говорю, что типа что случилось, и смотрю, мой друг уже лежит как бы свернутый калачиком, возле него стоят пару человек. Получается, скорее всего, уже его дубасили. Я подхожу, ну, вывести его в чувство, он ноль реакции. И тут слышу удар сзади. Заволодівши майном потерпілих, грабіжники залишили місце події, а побиті молоді люди звернулися за допомогою до правоохоронців. За даним фактом триває досудове слідство, чоловікам вже повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбачене частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 4 до 6 років. Майно потерпілих вилучено та повернено їх власникам. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. За невдалий жарт до в'язниці. Миколаївські правоохоронці розшукали та затримали жінку, яка напередодні замінувала райвідділ поліції. За такі дії, згідно з Кримінальним кодексом, їй загрожує позбавлення волі щонайменше на 2 роки. Вночі на спецлінію 102 надійшов дзвінок, телефонувала невідома жінка та повідомила, у черговій частині поліції знаходиться вибухівка. 102, поліція слухає. У вас дежурки, бомба лежить. Сам поступили со мной. Понятно? Бомба сейчас взорвется через 5 минут. Під час спілкування з оператором спецлінії жінка зазначила, вибух станеться тому, що її нібито образили правоохоронці, після чого без будь-яких пояснень поклала слухавку. У зв'язку з цим оператор терміново проінформував старшого зміни операторів 102 і була проінформована чергова частина головного управління Нацполіції для вжиття відповідних запитів. Відразу на місце виклику виїхали піротехніки. Фахівці оглянули приміщення та обстежили прилеглу територію. Втім, вибухових пристроїв так і не виявили. На протязі певного часу вона вживала спиртні напої, в неї виникали конфлікти з сусідами та з представниками поліції, які виїжджали на дані виклики. Вже у відділі поліції нетвереза 47-річна жартівниця розповіла слідчим. Телефонувала до служби екстреного виклику, тому що нудьгувала. Тепер шкодує про свій вчинок. Простіть мене, будь ласка. Я винуват. Все. Нині правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Вирішується питання щодо оголошення про підозру. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. На що звертатимуть увагу архітектори під час реконструкції Соборної площі? Наскільки кардинальними будуть зміни? Наша знімальна група побувала на презентації проміжних проєктів реконструкції головної площі Миколаєва і побачила, на які зміни у її вигляді слід чекати городянам. Розмови щодо реконструкції площі Соборної, як і одноіменної вулиці, точаться вже не один рік. Її сучасний вигляд потрібно змінювати. Але як? 5 місяців тому за розв'язання цієї проблеми взялись ґрунтовно. Агенція розвитку Миколаєва оголосила конкурс на кращий проєкт реконструкції. Агенція, як завжди, зробила все, використовуючи науковий підхід. Я розумію, що це досить довго і тривало, але наша задача полягала в тому, щоб ми використали залучення громадян. Я хочу нагадати, що
54 заявки ми отримали під час проведення архітектурного конкурсу. Використали різні методи вивчення громадської думки, запрошення спеціалістів. Координатори проекту зробили власні дослідження. Щоб зібрати ці факти і доказательства, необхідно провести дослідження. В першу чергу, основний факт, який треба встановити, це наличие соціального запросу. Для цього організували онлайн-опитування. У ньому брали участь 1000 осіб. Оголосили конкурс ідей. Тут 52 учасника. Послухали рекомендації архітекторів. Віктор Зотов – столичний гість. У своїй презентації реконструкції Соборної площі та одноіменної вулиці зробив акцент на тому, що не треба копіювати Київ. Потрібно зберегти те краще, що є, зокрема озеленення. Воно повинно зберегтись на Соборній площі обов'язково, як і незаповнений відкритий простір. Розвивати і заповнювати потрібно Флотський бульвар. Здесь есть зонирование, в котором обозначены основные объекты внимания. Здесь не зря показано так называемое, мы условно назвали вот ту часть на выходе на понтонный мост, это Флотского бульвара, как такое ядро желтым цветом, желтым кругом показано, поскольку нам кажется, что именно это место является таким шарниром, на который важнейшие связи городские выходят. Есть выход Полягина в виде существующей лестницы, ну, естественно, он сохраняется. Есть, собственно, бульвар. Пішохідну зону вулиці Соборної київські архітектори пропонують продовжити аж до обласного палацу культури. Туди ж, біля входу до містечка Казка, перенести горизвісні атракціони машинки. Прибрати з Соборної всі мафи. Радять обов'язково зберегти асфальтове покриття в центрі вулиці і Платанову алею. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Стажування у Німеччині миколаївських бізнесменів. Причому на обсяг бізнесу увагу не акцентують. У регіональній торгово-промисловій палаті було представлено проєкт німецького уряду. Програма у своєму роді унікальна і корисна не тільки для підприємців, а й тих, хто має відношення до сфери бізнесу – юристів, психологів, коуч-тренерів. Її ефективність доведена в Європі. На сьогодні програма Fit for Partnership with Germany співпрацює з 15 великими містами України, серед яких сьогоднішнього дня і Миколаїв. Программа известная во многих регионах Украины и активно используемая представителями бизнеса, поскольку она представляет из себя инструмент для развития бизнеса в плане расширения внешнеэкономической деятельности. Одним з етапів співпраці – підписання угоди з Миколаївською регіональною торговою промисловою палатою. Громадська організація, що об'єднує місцевих підприємців, від такої співпраці отримує суттєві бонуси. Такие проекты, как ваши, дают эту возможность познакомить людей, рассказать им, может быть, даже больше на практике, увидеть это очень просто. Да, больше увидеть, чем рассказать. Во-вторых, конечно, аспектом очень важным является то, что с помощью вашего проекта мы можем организовать вхождение наших предпринимателей, ну, скажем так, вот эту бизнес-среду. Програма Fit for Partnership with Germany дає можливість бізнесменам пройти стажування в Німеччині на безоплатній основі. Відбувається воно за 5 напрямками – від промислового до аграрного. До речі, час зустріч одночасно є співбесідою. Дехто з сьогоднішніх учасників вже має досвід такого стажування і залюбки ділиться ним з присутніми. Іменно на вас розчитана ця програма, і вона дасть огромніші можливості. Сьогодні я поняла, що именно этот шанс даст открыться возможностям, которые у меня внутри заложены, но в принципе в рамках города могут быть не реализованы. Обмін досвідом, отримання нових знань та пошук потенційних партнерів на зовнішніх ринках. Саме це цікавило миколаївських учасників програми. Об'єднавшись за порадою експертів у четвірки, вони знайомились, шукали точки зіткнення інтересів і розповідали про себе на широкий загал. А от експерти здивували заявою про те, що своїми тренінгами змінять уявлення миколаївських підприємців про ведення бізнесу. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського прибули представники школи мов та соціальних наук Астонського університету з Британії. Вони працюватимуть зі студентами магістратури факультету іноземної філології до 4 березня. Проєкт «Темпус» впроваджується в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського 4-й рік. Мета візиту іноземних гостей – апробація розроблених дисциплін, включених до навчального плану, налагодження роботи з викладачами кафедри англійської мови і літератури та проведення науково-методичних семінарів для студентів. Благодаря цьому проєкту були створені нові модулі, які були імплементовані
в программу для подготовки магистров, а именно будущих учителей английского языка. Благодаря этому проекту наши преподаватели имели возможность стажироваться в университетах Великобритании, в частности, Астонский университет, во Фрайбурге, Германия, Фрайбургский педагогический университет. Звідгуків експертів, провідних професорів Астонського університету ми маємо позитивну оцінку по відношенню до наших магістрів. Я думаю, що на цьому ця робота у нас не буде завершуватися. Студенти можливість потрапити на лекції до представників школи мов Астонського університету сприймають як унікальну, адже під час таких пар можна поспілкуватися з носіями мови, яку вивчають магістранти вишу. Програма проєкту передбачає також заняття за допомогою онлайн-технологій. Мы очень рады, да, что к нам приезжают дипломированные специалисты, да, то есть преподаватели уважаемые Астонского университета. Это, конечно же, очень большой опыт, и мы действительно очень рады с ними пообщаться, потому что они очень открытые люди, они готовы делиться с нами ихними идеями, ихним опытом. Завдяки проектам «Темпус» та «Еразмус Плюс» в даний час дві студентки Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського навчаються в Астонському університеті. Ще дві незабаром поїдуть до Великої Британії. Ее ожидания базировались на прошлом визите, который ей очень понравилось. Ей было здесь очень приятно находиться. Вот, и не только как преподавателю, а как и учащемуся, скажем так, не студенту, а тот, кто, да, какие-то знания почерпывает для себя и на, как бы, на персональном уровне. На відміну від Муни Моріс Адамс, Аня Бейлі в Миколаєві вперше. Тож викладач з Британії встигла не лише зі студентами поспілкуватись, а й відвідати музей та подивитись місто. Було дуже цікаво узнати і історію України, і як Миколаєві в цілому. Да? І дуже приємно, коли ти приїжджаєш в якийсь інший міст, узнавати його культуру, узнавати якісь історичні факти. Робота міжнародної команди спрямована на модернізацію навчального процесу в вишах України та сприятиме оновленню навчального матеріалу. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині стартував обласний фестиваль дружин і юних пожежників. І з початку березня до нього долучилися школи та ліцеї усіх районів області. А вже у травні команди зберуться разом, аби продемонструвати широкому загалу глядачів свої найкращі безпечні виступи. Дитячий громадський рух дружин юних пожежних існує вже досить давно. І щороку сотні підлітків, які обрали для себе здоровий спосіб життя, демонструють свої знання і вміння з питань безпеки і життєдіяльності, змагаючись за звання кращої команди. У вирішальному випробуванні, яке відбудеться 16 травня, учасники змагатимуться у конкурсах «Візитівка», «Домашнє завдання», «Плакат соціальної реклами», «Відеопрезентація». Переможці фестивалю отримують грамоти та дипломи, а також подарунки від організаторів і гостей фестивалю. Борщ – національна українська страва. За будь-яких економічних обставин в країні господині не обходяться без нього. Скільки ж сьогодні коштують інгредієнти для смачного борщу, дізнавалися наші кореспонденти. Протягом останнього тижня основні інгредієнти борщу – морква, картопля, буряк, цибуля, а також м'ясо – здешевшали. Тож ми вирішили підрахувати, скільки зараз коштуватиме середньостатистичній миколаївській родині кастрюля наваристого борщу. За коментарями звернулися до колеги-журналіста, який створив у соцмережі Facebook сторінку «Ціни для своїх». Саме тут миколаївці активно обговорюють вартість продуктів та діляться думками з цього питання. Тенденция, начиная с начала года, ну, примерно следующая. Значит, свинина поднялась в цене вот в прошлом месяце, в январе, она дошла в конце месяца до 93 гривен за килограмм. До этого она была 83 гривны, то есть был скачок достаточно сильный. А на сегодняшний день произошло некоторое снижение до 87-85 гривен. Віртуальну інформацію порівняли з реальною. Для цього відвідали найближчий ринок та поспілкувалися з продавцями. На борщ беруть грудину. Грудинку. А чому грудинка? Ну, на нинішній день 65 гривень кілограм. А скажіть, будь ласка, в останнє время ціни не росли? Ростуть. Ростуть потихоньку, потихоньку ростуть. З Нового року здорово вирос. І не знаю навіть, чому і чого, і ми самі не представляємося. Отже, ціна на м'ясо не суттєво, але знизилась. Натомість навесні дорожчають овочі, але не всі, в основному сезонні. Свекла – по 7. Морковочка? Морковочка – 8. Капуста? Капусточка – 5.
Картошечка. Картошечка 7. Цены возросли за последнее время? Немножко. Поднялись после Нового года, немножко. Увеличение стоимости картофеля, оно, конечно, выравнивает потихоньку вот эту вот разницу в мясе. Вот. Что касается остальных ингредиентов, допустим, моркофеля и капусты, то ну, можно сказать, что они остались примерно на том же уровне. А от городяни кажуть, що ціни зростають мало не щодня. Я не считала, честно говоря. Ну, я не покупаю вот конкретно на борщ. Я, допустим, купила того, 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 а потом беру из холодильника. Каждый день растут. В доярушку заходишь, вообще говорят, каждый понедельник переоценка. Так что продавцы говорят, так уже не следишь особо, чтобы не расстраиваться. Отже, знаючи ціни на продукти, нескладно підрахувати, що велика кастрюля смачного непісного борщу коштуватиме приблизно 60-70 гривень. А це означає, що протягом останніх 2 місяців його вартість суттєво не змінилася. Валентина Гурова, Олександр Попов, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це були всі новини. Я з вами прощаюся. Вдалого завершення дня!